На могилу сина Івана, подружжя Отрошків Іван та Лариса несуть живі квіти. 11 липня йому мав би виповнитися 21 рік. До дня народження хлопець не дожив 3 місяці. Для мене це слово «був». Дуже важко це сказати, тому що це Ванька, це моя душа взагалі. Мої крила, два синочки, два крила. Зараз, значить, половину відрубали. Я досі не вірю, що це правда. Мені здається, що він просто десь служить. Просто нема зв'язку. Іван Отрошко з позивним «Демон» загинув 15 квітня під час виконання бойового завдання неподалік села Бердичі на Донеччині. Його командир Сергій Ярошко пригадує, того дня Іван разом з побратимами отримав завдання готувати позиції на другій лінії. Але через прорив противника вона швидко стала першою. Вони були на позиції, їм потрібно було вкопатись. І так вийшло, що в одному місці відбувся прорив. Одна позиція відходила до них, і Івану потрібно було допомогти забрати поранених і там деякі озброєння. Він надав же ж медичну допомогу двом пораненим. Як це було, військовослужбовець з позивним «Без» чув по рації. Там у чоловіка арта влупила, не було двох ніг. Демон каже, я бежу на підтримку. Він взяв свою групу, побігли вони на підтримку. Потім він передає, що я забрав пораненого, я його несу на собі. Тобто він чоловіка ніс на собі, забрав з-під обстрілу. Командир батальйону Андрій Сікалов згадує той бій. Доповідь зробив. Відчувалося, що там все спокійно. Поки він там, нічого нікуди, ворог не пройде. Дали бій противнику, знищили трьох, евакуювали пораненого на позицію гривня. Противник знову спробував такими міні-штурмовими підрозділами. Там по двоє, по троє спробували ще раз піджати наших. Наші хлопці дали їм відсіч. Командир каже, наступним отримали завдання забрати з поля бою гранатомет. Сталося так, що Іван впіймав кулю. Снайпер його дістав. Ну і там шансів у нього не було. Тобто кульове поранення, несумісне з життям. Це було в голову на виліт. Лариса Отрошко пригадує, за годину до загибелі сина відчула тугу. Востаннє вона говорила з ним 12 квітня. Кажу, бережи себе, синочок. Добре, мам, все буде добре. І пам'ятаю, що 13-го я написала, я чекаю тебе. А 15-го, якраз той день, коли він загинув, написала йому, скучаю, сумую за тобою, сердечко. Уже потім я звернула на це увагу, що він загинув в 13:20, а я йому це написала за годинку, 12:15. Він вже не прочитав. Батько Івана, Іван Отрошко, військовослужбовець 3-го механізованого батальйону, окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького пригадує, тоді виконував бойові завдання за 70 кілометрів від сина. Так, цей населений пункт я ніколи в житті не забуду. Капець, такий надіжний хлопець. Евакуювати тіло Івана з поля бою вдалося не відразу. Для цього організували спецоперацію. Артем із Олегом, вони перейшли два поля. Це все під артилерійським обстрілом постійним, ну і під наглядом пташок. За допомогою нашого безпілотника нічного ми скоригували, допомогли вийти на тіло. Коли знайшли тіло, це було так, наче ми його живого витягли. Іван Отрошко народився та провів дитинство у Броварах на Київщині. Там закінчив школу. Його однокласник Дмитро Теплюк розповів, аби загартувати організм, взимку ходив без верхнього одягу. Разом вони займалися кікбоксингом. Іван не закинув спорт навіть після осколкового поранення стегна. У Вані я не пам'ятаю ні одного дня, коли він не ходив. Навіть коли вже після повномасштабної він був на лікуванні з ногами, я його побачив далеко біля школи на вулиці. І я кажу, куди ти йдеш? Каже, на кікбоксинг.
Я кажу, так тебе ноги. Кажу, ну і що, треба дисципліна. Тренер з кікбоксингу каже, на заняття Іван почав ходити з 13 років. Був у старшій групі. Жодної його, навіть ті, які його старші, не могли витримати рівня старшої групи. Всі просто здавались. Уходили або полегше, або десь інші клуби. Іван – це єдиний той, хто і що мені треба. І тоді вже становилося зараз зрозуміло, для чого це було. Стати сильним, захищати слабіших, захищати своїх рідних, батьків. І в випадку у нас вийшло, що він і пішов захищати в цілому весь народ України. До лав ЗСУ Іван Отрошко приєднався, коли йому виповнилося 18. Перший рік був кулеметником 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Батько згадує, син ставив перед собою чіткі цілі. Подійшов перевірити. Я контракт підписую з ДШБ 95. Я кажу, хорошо, коли? Через 3 дні. Ну, кажу, класно. Поїхали, відвезу туди. Як я не умовляла його? Я вже там і просила, і по-хорошому, і погано. Я ж думала, що тобі потрібно з 18 там дозвіл мами. Кажу, я тобі дозволу не дам, мама. Я вирішив, значить так і буде. Побратим з 95-ї бригади Юрій Арджаной пригадує, спільну мову з Іваном знайшов одразу. Імпонувала його дисциплінованість та безвідмовність. На вечірній перевірці в Маруні, то всі так коли Отрошко, він коли. Я! І всі такі, вау! Якщо десь займатися спортом чи десь займатися зброєю, Іван перший. Це був військовий. Це з таких Іванів, якщо зібрати ССОшне підрозділ, це було ідеально. Повномасштабне вторгнення їхня бригада зустріла на Луганщині, каже Юрій. 25 березня 2022-го Іван зазнав перше поранення. Під час патрулювання в його БТР влучив танк. У госпіталі зі стегна хлопця витягли 9 уламків. Він швидко встановився і буквально в августі, до августа, вже був в підрозділі. Поки був в больниці, то мені вже дзвонить, треба броню, треба каску, треба підсумки. Це був настоящий воїн. Ось, я говорю, що ти? Я в строю. Все, говорю, плюс. Більш нічого ніхто нікому не об'ясняв. Я в строю. Все, я зрозумів. І я розумію, що це рішення ніколи не буде зміненим. 20 серпня неподалік села Довгеньке Харківської області Іван зазнав акубаротравму. Через це він тимчасово втратив можливість розмовляти. Кажу відверто, ти розумієш, що в тебе зараз стан такий здоров'я, що тобі не можна воювати. Ти не повинен іти воювати. Ти маєш всі шанси і можливості просто списатись, каже. А уявіть, якщо всі спишуться, хто буде воювати? Через 3 місяці він став говорити. Це геройський поступок, що він міг так швидко встановитися. Мене списали після півроку з десанта, його списали. Але він знайшов вихід і пішов в ТРО. Після того, як в 95-й бригаді його визнали обмежено придатним, Іван Отрошко приєднався до 164-го батальйону з Прилук. Це сталося наприкінці 2022 року. Андрій Сікалов розповідає, тут Іван пройшов психологічну реабілітацію та повноцінно заговорив. Він зарекомендував себе зразу ж, зарекомендував як відповідальний солдат, який виконує будь-яке покладене на нього завдання, без обговорень. Чітко, знаючи субординацію, те його дуже гарно вишколили в навчальному центрі ДШВ і в самій 95-й бригаді. Видно була ця виправка. Він дуже відрізнявся від наших мобілізованих солдатів. Першу він зайняв посаду кулеметника. По готовності вогонь! Він такий хлопчина був, що так запам'яталося, що зацікавлений дуже так. За зброю його тяга. Зразу ж давай за мною бігати, покажіть мені зброю, яка в мене буде. Чого? Він ще тоді на ви на мене звертався. У той період хлопці зблизилися. Разом виконували бойові завдання на півночі країни. Стоїмо, то робити нічого. На мене каже, давай віджиматися. Таке зразу смішно, тут каже, до чого? Давай віджиматися. Іван пройшов з Прилуцьким батальйоном 2 ротації на сході. Навесні 2023-го був у Білогорівці. Цьогоріч у Бердичах. Давай, Ваня! Давай!
Він мені каже, що у нас Берево прийшло. Говорю, куди Берево? Авдіївське направлення. Іван, говорю, ти розумієш, воно ну, повне с**ня, розберіха. Я говорю, такий бардак. Я говорю, ти обмежено придатний, ти можеш туди не йти. Він мені встречний вопрос пише. Ти б відмовився? Все. Під час останньої ротації Іван був водієм. Ось як побратими говорять про той період його служби. Коли він мене останній раз вивозив на позиції, то сказав, каже, будеш 300-м, каже, поб'ю. Будеш 200-м, взагалі об'ю. Ну, це так жарт. Коли вже мене пораненого виводять, теж Ваня ж приїжджає, ну, Л-200. Тож, виходить, він за кермом, я поруч сижу, їдемо і, ну, вже ж забулося, понятно все. Він мене бере, так по плечу б'є. Каже, пам'ятаєш, що я тобі казав? Я ще досі не можу цю потерю пережити. Тобто, нас багато було спільно, ми багато гуляли, багато розбавляли. Це ж Демон був, це родина душа моя біса. У нас були такі шутки. І зараз оце сніг іде. Температура мінус 5. Пригадує позивний «Демон» Іван отримав за низький та грубий голос. Про цю його особливість розповіла і мати. І в нього такий бас був. Ну, за що йому позивний дали за цього його голоса незвичайного. Тому що коли він там до рації підходив, в нього такий «Да». І йому хлопці в шутку кажуть «Голос преісподній». І дали йому то «Демон». Торік, 5 червня, під час урочистого шикування 164-го батальйону, Іван Отрошко йшов у колоні з портретом полеглого побратима. Він ніколи не жалкував себе. Я вважаю, що такі герої. Головне, щоб пам'ять про таких була. Тому що якщо люди не будуть пам'ятати таких людей, то ми, у нас немає майбутнього. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.